Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. І в Вірменії в четвер 1 лютого набув чинності Римський статут Міжнародного кримінального суду. Тепер у разі відвідування країни російського диктатора Володимира Путіна можуть заарештувати за ордером МКС. Про це повідомляє Армен Прес. Парламент Вірменії ратифікував Римський статут 3 жовтня ще минулого року. У листопаді Міжнародний кримінальний суд оголосив, що Римський статут для Вірменії набуде чинності з 1 лютого 2024 року. Ратифікація Вірменією Римського статуту викликала невдоволення російської сторони, оскільки МКС 23-го року видав міжнародний ордер на арешт Путіна за депортацію українських дітей. Ордер МКС передбачає, що країни, які ратифікували Римський статут, повинні будуть заарештувати диктатора під час відвідування цих країн. МЗС Росії навіть направило ноту у зв'язку із відправленням урядом Вірменії Римського статуту на ратифікацію в національні збори. Видання зазначає, що рішення про приєднання до Римського статуту було продиктовано тим, що влада вбачає в цьому можливість притягнути Азербайджан до відповідальності за скоєні ним військові злочини. Про це та інше ми будемо говорити із наступним гостем, який долучиться до прямого ефіру. Руслан Осипенко, дипломат, політолог, міжнародник. Пане Руслане, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні. Героям слава, вітаю навзаєм. Пане Руслане, розпочнемо ми з того, що 27 лідерів країн-членів ЄС погодили нарешті пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро. Як же все-таки вдалося погодити цю 4-річну програму загальним обсягом в таку суму, довгоочікувану? Які компроміси, на вашу думку, узгодили і хто саме? Ну, я думаю, що ключову роль тут зіграла прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, яка сприяла цьому процесу. Вона проводила особисто тричі перемовини з Орбаном для того, щоб переконати його солідарно проголосувати за цю допомогу. І ми бачимо, що їй вдалося, тому ми боржники перед нею. Дякуємо їй за це. Історичне рішення, і це такий серйозний геополітичний сигнал і в Москву, і в Вашингтон. В Москву, що ніхто в Європі не кинув Україну і не зморився від війни, а в Вашингтон, що Європейський Союз, якщо в таких складних турбулентних умовах геополітичних знайшов мужність і солідарно проголосував за допомогу Україні, ну тоді мало місця лишається для маневру негативного і в Вашингтоні. Я думаю, що це підштовхне прийняття відповідних рішень на підтримку України вже і в Сполучених Штатах Америки. Пане Руслане, досить цікава інформація з'явилася від Орбана, точніше з посиланням на відео Орбана у соцмережі X. Прем'єр Угорщини вважає виконаною свою місію на саміті ЄС, і начебто він домігся виконання своїх умов і вимог. Гроші Угорщини не будуть використані при виділенні допомоги Україні. Тобто, я так розумію, що Орбан на це розраховував, і це також є одним із компромісів, якого досягли на цьому саміті, або ж перед ним. Я думаю, перше, ви пам'ятаєте, було прийнято рішення в Європейській комісії про започаткування розслідування щодо обґрунтованості виділення Угорщині 10 мільярдів євро. І це було таке застереження, яке працювало на те, щоб Орбан прийняв саме позитивне рішення. Це одне було розслідування започатковано, а Європарламент взагалі прийняв резолюцію, де прямим текстом написав, що треба знизити ризики і позбавити права слова і взагалі цього інструменту шантажу Європейського Союзу з боку Угорщини. Тобто і по політичній лінії, і по фінансовій лінії Орбану такі застереження, жовті картки показали. І тому, але дійсно йому пішли на зустріч за відкритими джерелами. Він домігся того, що через 2 роки, не кожного року будуть переглядати, а через 2 роки буде перегляд. Одні кажуть з голосуванням, інші кажуть без голосування, але через 2 роки. І плюс він домігся, друга умова – це механізм обумовленості верховенства права. Що це означає? Що якщо виділені кошти будуть загрожувати безпеці самого Європейського Союзу, то переглянуть бюджет і виділення цієї допомоги. Такі 2 умови Орбану дійсно вдалося, за відкритими джерелами, вдалося проштовхнути, скажімо так.